поливала лохину. Ось у нас на піднятій грядки. Тут зростає лохина. Ну і стою ж, поливаю і дивлюся. Огірки висять. Два дні не збирала огірочків. І подивіться, скільки огірочків. Ну, це вже переріс, але ж вони смачні і не гіркі. І в цьому році я вражаюся огірками. Ну, і закрила багатенько, і поїли, і ще буду. Ось, бачите, ще є. Ну, ось наші огірочки. Ось, які зростають отаким способом, я вже вам показувала. Поливаємо ми звичайною водою зі скважини. Холодна, нічого я не підігріваю, як кажуть. Ну, ще є, ось, бачите, є ще малесенькі. Ось, малесенькі. Ось, ще багато огірочків буде. Ось, ще є. Ще є, ще щось буде. Ось. Але ж я ще й посіяла в тепличку. Зараз покажу. Теж підняту грядку. Ось у мене зростає. Мені вже їх і досталь. І я ще й посіяла. Ну це як експеримент. Думаю, буде, не буде, нехай ростуть. А вони ще й тут будуть, мабуть. Тому що вже квітують. Але поки я ще не бачу. Поки маленьких ще не бачу. Але цвіт є. Якщо морози не вдарять, то будуть іще й тут огірочки. Тут ось перчик. Ось такий. Є гарний, є не дуже, ну так, різний. Тут ось застелила соломою. Так ось у мене отак перчик зростає. Ну він в різних місцях. Тут, там далі, он там зростає. Скрізь посадила по чуть-чуть, потрішки. І ось тут зростає теж. Але тут він щось пізніше почав плодоносити. Ну, можливо, ще щось наросте. Щось довго стояв, ніяк не хотів зав'язуватись. Ну, ось так. Щось є трішки кабачки є. До сих пір родять. Я вже їх перестала поливати. Тому що, ну, дуже їх багато, я вже їх не використовую практично. Ну, так, де інколи роздаю сусідам, сусідів є курочки, і там для них буде добре. Ось так. А тут під столом зібрали свої кабаки. Отакі кабак Хокайдо. Ось такий. В цьому році стільки небагато садила, і ось стільки їх. Раніше гітару садила і інший кабак. Ось, а в цьому році отакий. Будемо запікати. В ньому дуже гарно так зрізати, запікати м'ясо. Я в тому році пробувала, дуже смачне м'ясо виходить. Тушкується прямо в кабаку. Виймається вся середина і зверху так обрізаєте і накриваєте ж як кришечкою. І в духовку. І дуже смачне м'ясо. Ось такі кабаки. Робила влітку живці з пюреї. Ось такий горщик посадила. Раз, два, три, чотири з пюреї. Ось, дивіться, яке коріння. І зараз я хочу пересадити вже на постійне місце. Хоч і спека, хоча і не треба було б. Ну, з пюреї вона така живуча, бо я влітку теж садила і поливала, і вона доволі, ну там маленькі корінці були, і доволі гарно прижилася. А чому мені треба горщик? Мені, в мене не вистачає горщиків, а сусідка вчора мені ось обрізала в неї лаванду рожеву. Ось зрізала живці рожевої лаванди, поставила тут в кореневін, ну, ніч перестояли, кореневіння. І зараз я хочу посадити в цей горщик і накрити баклажкою. І теж закопати. Цей горщик був закопаний в землю, він стояв під парканом. Отам, там, де і всі мої живці. Ну, не всі, а на дорощування живці, які в мене стоять. Ось, а потім я вже зробила собі живцювальник. Чоловік мені зробив і живцюю тепер там. Ну, ось так. І оце зараз я, оце все я обріжу, щоб воно гарно укорінилося і
не тягнула соки з цієї спіреї. Ось. І вона гарно буде зростати. Та й треба ж стригти, щоб вона ж кущилася, щоб вона ж гарненька потім була. Ось на це місце я хочу посадити свою спірею. Ось вже поробила ямки, позаливала їх, зараз все посажу. Ось ця спірея, яку я влітку відкопувала після якогось дощика. Дощик був, я відкопала там. Ну, це прикопана була спірейка, там маленькі корінці були. Вона була така нещасна. І я думала, що вона пропаде. Бо потім була спека і дуже тяжко їй було. Але я її постійно підливала і, бачите, замульчована вона в мене тут. І вижила. Навіть дала була ось одна квіточка була. Це рожева спірея моя, у мене тільки три спіреї, да, три сорти. Оце така рожева, не знаю, чи Golden Princess, чи Golden ще якийсь, ну, в общем, ось такий. Ще одна спірея у мене ось. Ця, я не знаю, це мені подружка дала, але що за спірея, я поки ще не знаю, бо вона ще не квітувала. В тому році була зовсім малесенька гілочка, отака зовсім малесенька гілочка, і бачите, вже як наросла. І ще одна спірея в мене чирабана, я вже показувала її, вона зовсім бордюрна, там малесенька. Ось, чому я тут сажу, тому що, щоб тінь моя не видно було. Ось тут я навесні робила такий бордюр, садила свій самшит. Із, ну, теж прикопаний був отакі живці. Ну, не живці, а іменно прикопаний. І ось, подивіться, все з ним гарно. Без самшит дуже гарний, пішов дуже чудово. Там я садила раніше, він уже скоро зімкнеться отут. Бачите, такий бордюр. Тут далі карликова у мене, іриси карликові, ну, а далі тут хризантема мультифлора. Це такий астра новобільгійська, але вона бордюрного такого розміру, вона така невеличка, така, яка є. Як оце мультифлора, так оце і вона така невеличка. Ну, це з одної сторони буде зростати самшит. Тут в мене зростає газанія, і між ними я прогалини знайшла, і от зробила такі ямки, і посажу тут спірею. А ще в мене спірея ще заживцьована, вона в живцювальники, то ту я вже пізніше пересаджу. Ну, а газанія, вона ж на зиму прибереться, бо вона не зимує. Це в мене пересаджена з розсади, а ось. Тут я вже показувала, тут вона ось, о, це якась нова квіточка. То були жовті-жовті, а це, ось бачите, нова якась появилася. Ну, звідсіля я брала розсаду, це посіяна, так посіяла. Ось, а тут, от вона посаджена. Чусь вона так поливаю і дуже погано квітує. І ось тут буде зростати в мене спірея. Так, теж бордюрка. А ось мшанку я садила, тільки одна прижилася. Ось, бо сильна спека, все-таки вона її, ну ось, вигоріла вона у мене. Ось, бачите, тут була посаджена ось тільки, буквально дві таких цяточки. А там вся оце погоріла, бо пісок, ви ж бачите, який у нас пісок. Ну, ось на цьому піску щось виростити. Це вчора поливала, вже й не видно, що я поливала. Воно все висушує, вітер такий, що, ну, дах з носа, як кажуть. Так що ось таке. Я вже і посадила. І ось чому я тут бордюрки зроблю, тому що хочу, щоб зробити тут отаку доріжку. Ну, восени, коли будуть дощі, я ще пересаджу сюди мшанку. Можливо, я доб'юсь свого результату, що я хочу. Ну, а там буде видно. І у мене тут дві бочки закопаних. Тут у мене мульча зберігається в одній бочці, а в другій бочці ми робимо зелене добриво. Настійку зеленого добрива я кожен рік оце роблю. Там ще
такий навоз гарний вже вийшов. Це буду полуницю садити, буду в ямки підливати, цей навоз розбавляти і буду садити полуницю. Ну, а дощу нема, не знаю, коли це буде. Бо в посуху садити це все одно, що викинути її. Як би ти не поливав, без дощу нічого не вийде. Я вже так робила. Половину полуниці було пропало. Так що так. Такий в мене буде бордюр і доріжка така. Ну ось я її посадила. Свою лаванду рожеву. Ось три кущики. В горщик ще додавала торфу. Гарно пролила кореневіном, в якому вони були замочені. І ось так баклажки накриваємо і нехай зростає. Тут у мене сіянці тої брабант, вони на осінь підуть вже на, ну, позакопую там, де вони будуть вже зростати. Ось це їх розсадила в різні горщики, хоча в одному горщику були, там гарна коренева вже, і вони на дорощуванні будуть посаджені на постійне місце, але в горщиках, поки не нарощують, повністю не заплетуть коріння. А чому посаджені на постійне місце? Щоб я, ну, вже там нічого не садила, і я буду знати, що там будуть зростати мої туї. Ось мій гібіскус. Цей вирощений з живця гібіскус і посаджений до мого білого. Ось білий гібіскус, він уже практично відцвів. Так, що я ще вчора зробила? Ось, заживцювала, вже не буду відкривати, троянди. В сусідки взяла троянду і заживцювала. Ну, а що з цього вийде, не знаю, побачимо. І це ж теж туйка моя, брабант. Це раз, два, три, чотири і п'ята. Тут живця, теж корінець є. Ну, побачимо, що з неї буде. І хочу з неї стінку висадити. Ну, то вже все потім, бо я вже наперед залажу. Тут далі в мене зростають оце вейгела вирощена. Живця, ось два живці гарних таких. І третій живець – це моя вейгела. Така вона темненька. Це, бачите, варіагатна, а це ось така темненька. Ну, вона ще малесенька. Ну, вирощені оце в цьому році я посадила. І вже бачите, які гарні. Я вже відкрила баклажку, тому що вони повилазили, вже вони адаптувалися. Це пухироплідники жовті мої. Їх дуже багато навиростила. Ось тут такий гарний. Це все піде вже на продаж, тому що мені вже вони не потрібні. Ось це моя вейгела варіагатна. Вона квітує рожевими квіточками. Ну, хто бачив, знає її, як я вже показувала, як вона квітує. Ось така. Це я з неї беру живці. А це ось висаджена вже на постійне місце. Теж вирощена живця. Ось така вейгела. Я її замульчувала тут. І ось нехай вона тут зростає. Вона недалеко від тієї. Ось та. Там далі зростає. І ось ця тепер тут буде. Зараз ранок. До сих пір квітує мій сирійський гібіскус. Красунчик. І весь в крапельках дощу. Сьогодні вночі у нас пройшов гарний дощик. Ну, як гарний? Щоб гарний пройшов, то декілька діб він повинен йти. А так, поляку гарно прибив і те добре, як кажуть. І, а в мене ж уже ж руки чешуться. Ну, вже ж так вже ж хочеться щось пересадити. І в мене ось зростали вирощені мною. Ось такі живці. Це, якщо я не помиляюсь, то я Даніка. Але я можу і помилятися. Ну, ось бачите, не підписала. А може і підписувала, те втратила. Не знайшла я, що це за туя, але вже зростає давно. Вона була прикупана там, де і всі мої живці на дорощування, прикупані під парканом.
А це ялівець, теж без назви, але я знаю, що це за ялівець, я зараз вам покажу. Оце принесла до Даніки, оце в мене тує Даніка зростає. І дивлюся, ну, тут коротенькі такі, малесенькі, а тут, ну, це молоденьке, можливо, я помиляюся. От так, як не підписуєш, тепер і не знаєш, що воно виросте з цього. Ну нічого, виросте, щось виросте, правильно? Будемо садити. Головне, що це тує. А потім вже побачимо, як не виросте. Не знаю, що за тує, але знаю, де я її посаджу. Ось викопала вже ямку, пролила водичкою. І посаджу її ось тут, де в мене зростає кедр, мої гортензії і ялина хупсі. Ось там. Блакитна. І ось тут посажу свою туйку. Підготувала вже мульчу зверху, замульчую. І далі ось хочу ще продовжити. Оце в мене чірабанна спірея. Я вже показувала її. Я її посадила ще влітку. І ось вона така гарненька виросла. І я хочу продовжити сюди пару кущиків посадити. Може далі ще побачимо. Ось сьогодні такий у мене заняття таке, пересаджую. А ялівець ось поставила, знаю, що я брала живець в цього ялівця, це без назви. Я не знаю, як він шукали-шукали назву, так і не знайшли. І так я й не знаю, що це за ялівець. Але брала живець, чи цей він, чи не цей, цей насичено-зелений. Цей такий, як трішки голубуватий, ну, блакитний. Блакитний, але більше я не могла нічого ще. Я не знаю. Ну, подивимося. Все буде потім. Може, поки він молоденький, та він такий. Колір у нього. Ну, не знаю. Вивільнила свою тую з горщика. Подивіться, ось бачите, ось які корінці. Можна було б іще порости і потримати його, але мені горщик потрібен. І я все рівно, він буде зростати. Ну, гарні корінці. А горщики мені потрібні. А ось бачите, в мене тут, я показувала, в мене тут дитячий садок. Це ялинки привезені з Карпат. Я вже показувала, це вони прикопані тут у мене в землі. Я їх деякі попересаджувала з маленьких у великі. Але горщиків не вистачає і мені треба ось пересадити ось цей кедр. Ось якраз я перевалю. Перевалю його в оцей горщик. Зроблю перевалку, тому що вже корінці, бачите, повилазили. І вже терміново треба вже їх попересаджувати. Ну, деякі я вже попересаджувала. Ось. Ну, так вони зростають, а потім вже в наступному році, ну, може, що і в цьому році пересаджу на постійне місце. Ну, а дещо це буде на дорощуванні поки. Ось так. На цьому місці, де зростав жасмин, я показувала в попередніх відео, як ми викопували цей жасмин і прибрали його. І тут була яма. Яму я закидала всіми відходами з кухні органікою і закрила землею. Нехай воно все тут перегниває. Ось. А трішки далі я посадила ось кедр. Кедр я перевалила в більший горщик, в якому зростала туя ось. Я сюди перевалила, закопала цей горщик і зверху ось так прикрила мульчою. І цей кедр буде зростати, поки не заплете горщик. Ну, і скоріше, що він буде зростати до наступної осені, бо влітку я його пересаджувати не буду, а вже в наступній осені я його перевалю, і буде він тут уже на постійному місці. Ось так. Я думаю, що тут йому буде добре. Бо модрина наша пропала, мабуть, і вже з модрини нічого не буде. Тому що, ну, ось так, буде тут зростати кедр. Побачимо. Весна покаже.
Ой, посипалися. Ось теж гарні, ой, корінці, але ой, буду садити. Бачите, дуже гарні корінці. Пролила гарну ямку тут. І на тому ж рівні, на якому зростав цей ялівець. Ось так. Ми його і посадимо. Чому розвалюється земля? Тому що земля моя садова, це не торф, в якому часто і густо купляємо і зростає всі живці. А тут черепки були на дні. Побила кахель, і кахель був там. От зараз. На тому ж рівні ми посадили, гарно пролили і ще зверху пролью. А потім оце все замульчую. Ось тут я посадила і ялівець. Ось ялівець. Бо носилася з цим ялівцем, я не знала, де його посадити. А там далі, навпроти нього, туя зростає. Ну ось там. Все добре замульчувала, пролила гарно. Добрива я не додаю. Вже навесні у мене є добриво, ну, літнє, весняне, і буду додавати весняне добриво. Навесні буду додавати, щоб для гарного зростання наших хвойних. Ну, це для хвойних добриво. Ось. І ось тут туйка моя. Все гарно замульчувала. І нехай зростає. Ось такий у нас тут куточок. Тут у нас ялинка. Одна, друга блакитна. Ще одна, ну це сама-сама блакитна. Хупсі. Там ялівець між ними буде зростати. Ну тут іще зростають і риси. Може згодом я їх потім приберу. Ну і ось так. І кедр там в кінці. А там туя. Це все потім я замульчую повністю. Ну, то вже буде навесні, щоб менше зростав бур'ян. Це наша спірея чирабанна. Ось викопаю зараз. Розділю її. Вона гарно ділиться. О, тут щось інше буде. Ілі очітком так. Тут в мене і очіток, і живучка. Ось бачите, вона ось така коріння в неї яке. Оце я буду так кучками садити. Це все я ножицями зріжу. Верхівку отак зріжу. Мульчу приберемо. І зробимо тут ямки. У нас тут більш-менш гарна земля, тут не такий пісок, як скрізь по садку, то тут можна ось гарно вона буде зростати. Дубова земля. Почала роз'єднувати ще кущики. Подивіться, що всередині коріння. Бачите, скільки осмокоту багато. Ось оце. А я думала, чому мене не квітує? Мені сказали, що воно повинно квітувати і біленькими, ця спірея, і блакитними такими квіточками. Подивіться. Тоді, коли я її садила, то
Ну, трішки розправила, як завжди, корінці і все. І бачите, що всередині. А вона погано. Ні, вона нарощувала все гарно, але квітувати ну, зовсім не хотіла. Не знаю, оце ж розділила. Розділила, зараз оце ж посадили два ще кущика. Це раніше, як розказувала вам. І ось ще посаджу. Ось так тепер будуть зростати моя спірея чиробанна. Ось так. 6 кущиків посаджені тут. А тут ось почала вже квітувати моя рожева спірея, яку я посадила живців і показувала вам. Ось така дуже гарна, як заквітує повністю, буде красуня. Це вже друге квітування її друге. А потім на осінь вона дуже гарне листечко в неї змінює листя. Ну, взагалі, навіть і цвіту не треба. Таке гарне листя. І навесні, і восени. Отака спірея гарна. І я вже її розмножила по всьому садку у мене. І там бордюрками зростає. Це материнський кущик, з якого я брала і живці, і прикопувала, і взагалі все робила.